Привіт, народ! І сьогодні я з вами хочу поговорити про чи не найбільш таке видатне джерело пізнього Ні, навіть не так. Скоріше, початку темних віків, хоча це як на нього подивитися, тому що араби на початку 10 століття, вони, вважайте, були, так би мовити, суперкраїною, супердержавою. Вони володіли світом, вони володіли науками, вони добре знали літочислення, товаришували з цифрами. При мечетях існували школи, в яких правовірні мусульмани вчили також жінок. На той час то було просто неймовірно передова така штука. І все золото світу, всі можливості світу стікалися до них. Але перш ніж я почну розповідати про пригоди Ахмата ібн Фадлана, важливо зауважити те, що це був дипломат. От коли ви на нього спираєтесь, пам'ятайте про те, що він дипломат. Це те, що загалом-то і так зрозуміло з його тексту, але, як я зрозуміла з критичної літератури, не всім то зрозуміло, навіть історикам. Чого я про це кажу? Тому що в тексті він зазвичай називає всіх на ім'я. Я не буду заморачуватись, але єдиний, кого він не називає на ім'я, це був, власне кажучи, цар Слов'ян. От його він чогось не називає на ім'я. І рахуючи те, що він дипломат, це просто неможливо. Тобто він не міг не знати його на ім'я, відразу кажу. І не називати його на ім'я, здавалось би, невічливо. Але справа в тому, що просто подумайте над цим питанням. Такі речі насправді не бувають випадковими. Особливо, коли ми беремося за дипломатію. Але давайте подивимося на нього зараз з точки зору, так би мовити, великого арабського подорожнього, який просто прийшов у степ з конкретною насправді місією. Його туди послали, так би мовити. Він це сам не вирішив сюди прийти. Це також важливо. Його послав великий цар Аль-Махтураддір. Він у нас, як би вам це сказати, на той час він все ще вважається великим царем. Хоча він був таким собі царем, багдадським. З нього, по суті, починається регресія, але оскільки арабський світ в своєму розквіті, то, знаєте, одного чудіка на троні вони якось витримують. Тобто, арабський світ ще не знає, що він іде, так би мовити, до свого кінця. Їм так далеко падати, так далеко деградувати, що вони ще довго нам голову поморочать, насправді. І 10 століттям це не закінчиться. Ви не переживайте. Вони ще побачать хрестові походи, але не про це зараз. Справа в тому, що Ахмата ібн Фадлана посилає Аль-Махтураддір просто для початку в Хазарію. От просто піти, подивися, так би мовити, на дальні степи, що там в мене робиться на північному кордоні, а то я з Багдада не бачу, знаєте. Бувають у людини прикрощі. І Ахмат ібн Фадлан, він був би, напевно, і радий відмовитися, але він явно, до речі, правовірна людина. Тобто він так правовірний, так би мовити, він мусульманин, але він явно такий щирий мусульманин. Не варто на нього це нарікати. І він
бере з собою документацію, він бере з собою енну кількість грошей. Він багато чого з собою бере в дорогу. Це, до речі, ось. Так, шлях Ахмад ібн Фадлана уявляють собі араби. Насправді, ви можете знайти 5, а то й 6 варіантів його шляху. Напевно, всі будуть вірними, але я вважаю, що арабський шлях і арабська версія дещо, так би мовити, сильно узагальнююча, я відразу кажу. Мені подобається ось таке, але це знову ж таки, це територія, яку він пройшов. Він не ходив оце отак, як показано на картинці. Уявіть собі, що він по цій картинці ходив зігзагами постійно. Там насправді цікаво, чого я так вирішила, тому що вони постійно перепливали річки, і вони практично ніколи не перепливали річку вздовж, що характерно. От вшир скільки завгодно річок, а вздовж жодної. Тому я б не, так би мовити, не прогнозувала, що там був у Ібн Фадлана відверто волзький шлях, як нам про то чесно кажуть російські джерела. Ну, тобто я люблю фантастику, але не настільки, знаєте. Хоча, давайте я вам відразу розкажу про шлях із варяг у греки, чого виходить така катавасія з російськими джерелами. Тому що, так би мовити, скандинави не відразу додумалися до шляху із варяг у греки. Шлях із варяг у греки, щоб ви розуміли, це, так би мовити, вершина їхньої думки. Але на кінець 9-го, початку 10-го століття до цього нам було ще ой як далеко насправді. Варяги ширяли і Європою, вони чудово ширяли в тому числі і Волгою, і сусідніми річками, вони там довго ширяли. Цей шлях, до речі, має чіткий археологічний знак. Тобто це не просто так філігранно виведені на карті маршрути, як нам всі подобається. Ні, насправді вони всі підтверджені археологічно. Це те, що історики можуть довести. Єдине, що в критичній історичній літературі, якщо ви вже, так би мовити, цікавитеся і цією темою, я ж не проти. Я можу і так поговорити. Справа в тому, що російська сторона тягне, так би мовити, волзьку історію. От ви в російських джерелах можете знайти цю історію, як, так би мовити, подорож на Волгу. Це неправда, чесно вам скажу. Тому що, як ви поясните те, що він бачив Чорне море через Волгу, це мені прям цікаво. Можливо, тому що сам текст, він, рахуйте, давній, і кожен у ньому бачить те, що хоче, але я всім, так би мовити, радила для повноти картини все ж таки прочитайте повний текст, а не тільки ті частини, які нам всі подобаються, добре? І потім мені розкажете в коментарях, що ви там побачили. Тому що Ахмад ібн Фадлан, він насправді побачив ці два шляхи. Він побачив, як і волзький шлях. Він так само бачив і дніпровський шлях. На що він нам, так би мовити, здалеку по східному натякає, що, мов, не пішли в дніпровським шляхом. Але в часи Ахмад ібн Фадлана, пам'ятайте про те, що волзький шлях, він був більш, так би мовити, проїжджений, а дніпровський шлях тільки зароджувався. Це також важливо. Це, так би мовити, історична довідка. Але уявіть собі, що ми в пустелі. Їде наш Ахмад ібн Фадлан через пустельні шляхи. Шлях безпосередньо до Хазар у нього був чималенький.
Він там 300 раз намучився, поки до нього дістався. Це при тому, що він був, так би мовити, ще відносно на своїй території. Він там кожному шейху кланявся, він ще там бігав, так би мовити, від ворожих груп. І це все через каравани, уявіть собі. Окрім того всього, в нього не було шляху, чого він ходив зігзагами по хазарським землям. Доріг не було як таких. І в пустелі також доріг не було. Все, що в нього було, це напрям, так би мовити. Він рухався, наприклад, або строго на північ, і так, як нам показують карти, не так вже і строго на північ, відверто кажучи, але то він ходив по своїй території. Він там принаймні міг орієнтуватися як не на одного супроводжуючого, так на другого супроводжуючого. Вони там всі кишлаки знають, все там добре. Принаймні до Хазар він дістався більш-менш нормально. Він там покланявся одному принцу, передав йому високі вітання. Говорить він там часто, що Аллах великий. Правовірний мусульманин, що ви з нього хочете. Дістається він врешті до Хазар, що нам цікаво. Він приносить царю Хазар безпосередньо подарунки. Що ви розуміли, від васала свого високого, не пана, нехай буде шейха, падишаха, приносить йому дарунки. Він же ж там говорить з ним довго і монотонно, такі там цікаві східні розмови вони ведуть. Я не буду на них акцентувати увагу, тому що цю історію можна розказати також під мікроскопом, але я так розкажу. Бо це справді буде довго, це східна історія, вони і так люблять ці всі заморочки. Що розказує нам цар Хазар? Що з усіх моїх володінь є такі, так би мовити, найбільш цікаві – це слов'яни. І Ахмат ібн Фадлан каже, а можна мені до них оце піти і пронести, так би мовити, слово Аллаха і віру Аллаха в ім'я, так би мовити, нашого великого Господа. Звісно, можна, діло благородне, ви не подумайте. Тим більше, що Ахмат ібн Фадлан, він як правовірний мусульманин, який гарантію даю знав Коран від корки до корки, він любить робити те, що є окрасою для кожного мусульманина. Він любить оце їх всіх навертати. І про це ми зараз будемо довго говорити, як Ахмат ібн Фадлан всіх навертав, і як у нього це все виходило. Як він нам розказує, як насправді виходило, тому що насправді у нього виходило не дуже. Але що говорить цар слов'ян? Давайте зробимо ось так. А ні, не зробимо. Зробимо. Що ж говорить цар слов'ян? Він насправді довго не йде на перемовини. 2, а то й 3 рази бігає бідний нещасний посол з одного краю Хазарії в іншу. Ніяк цар слов'ян не хоче прийняти хазарських послів. Ні в ім'я Аллаха, великого та всемогутнього. Ніяк вони його не можуть умовити. І тут вони йому кажуть, а давай ти не хочеш там ні коврів наших, ні зерна наших, ні прянощів наших, словом, не хороша ти людина, а 4000 дінарів ти хочеш? І цар слов'ян надсилає їм позитивну відповідь, каже, тащіть, будь ласка. 4000 дінарів я вас прийму в ім'я Аллаха, так би мовити. Я за 4000 дінарів ще й не таке зроблю. Що ви переживаєте? І оце ж він нагострив лижі до царя слов'ян. Але, так би мовити, на цьому наша подорож тільки починається. Тримайте в пам'яті царя слов'ян. Ось. Тому що перший
хазарин, який зустрівся йому на шляху, такий великий вже після Великого і Всемогутнього, він виявився досить таки лояльним. Що відмічає Ахмат ібн Фадлан, це те, що місцеві, вони хоч і люблять Аллаха, але вони не знають, як правильно йому молитися. І чим далі він буде на північ заходити, він частіше буде зустрічати мусульман, які, от, так би мовити, вірите в Аллаха, віримо в Аллаха, а знаєте, як молиться взагалі? Не знаємо ні дня, ні разу. Це він ще степовиків не зустрічав. Ну, тобто перший посол у нього виявився досить лояльним. Другий посол його вислухав. Ой, даруйте, не посол, а, так би мовити, місцевий шах. Другий місцевий шах його вислухав. Але справа в тому, що якось у нього не склалося насправді. Ахмат ібн Фадлан каже, а давай я піду проповідувати, а той йому каже, стій біля мене, щоб я тебе просто, щоб мої ясні очі тебе бачили. Добре, домовились. Словом, з великими пригодами він від нього втік. Тобто, це не перша буде історія, коли він важко буде вибиратися від любові степовиків. І цей ще був, так би мовити, ще культурним. Далі чогось Ахмат ібн Фадлана заносить в степ. Притом степ це явно, я зараз буду показувати схожі картинки. Степ був явно північно Причорномор'я. Він тримає шлях на південь, як я зрозуміла. Знову ж таки, можете мене поправити. Але, як на мене, він навіть непогано описує Чорне море. Таке велике-велике озеро. Може, комусь здалося, що то Каспій? Я думаю, що то все ж таки Чорне море. Тому що після того, як він побачить місцевих степовиків, які будуть від південних степовиків, які будуть до нього ще відносно лояльними, і то він прибуде, так би мовити, в південне Причорномор'я взимку. Знайшов коли. Російські солдати нам зараз розкажуть, добре ночувати в степах північного Причорномор'я взимку. От і Ахмаду ібн Фадлану не сподобалось. Він справа в тому описує такі надзвичайно низькі температури, що це просто жесть. Насправді я йому вірю. Тому що, як виявилося, що мої південні рідні степи, вони взимку справді одні з найхолодніших. Ви не повірите, але на півночі куди тепліше. Можливо, в деяких північних районах справді холодно, але повірте, в степу зимою, коли просто такий рівний стіл, досить таки холодно. А ще він до того всього у нас південна людина. От він прямо південна людина. Його як людину просять зайди ж ти в дім. От були в степовиків, так би мовити, постійні будинки. В деяких степовиків були такі нормальні постійні будинки. Ну, вони не були зовсім з цегли, вони були з глини серцю. І були у них також юрти. Вони степовики, юрти в них також були. Але юрти вони розкладали влітку, коли вони випасали, так би мовити, коней. Але прийшла зима. І всі степовики, як нормальні люди, сидять в зимових будинках, що характерно. А цей же ж чудік взяв і поставив свою палатку, він, що характерно, поставив свою палатку серед кам'яних будинків. Ну, от як його назвати так культурно. І потім ще здивувався, а чого так холодно? Він потім нарікає, каже, що йо-моє, я змерз. Я думаю,
Зрозуміло, чого ти змерз. І потім він попросив у місцевих, кажуть, ну, холодно, і я з зубами цокотів цілу ніч. Ви мені хоч вогонь лишили, але він погас, стало реально холодно. Знову ж таки, чого ти як нормальна людина в дім не зайшов? Оце просто неймовірна історія. І місцеві його зрозуміли, кажуть, що добре, так би мовити, на тобі одну, другу, третю одіж, він там собі по 3-4 штані натягнув, 4 куртки, але це південні степи. Єдине, що його здивувало в південних степах, що місцеві були хоч і дикі, але гостинні. І шанували вони слово Аллаха. І, так би мовити, мирно вислуховували його ці всі закидони з приводу того, що треба молитися Аллаху правильно, там, 5-10, там, все зберігати, але був у місцевих один такий бздинь. Здогадаєтесь, який? Місцеві чоловіки шанували жінок, що характерно. І як вони шанували жінок? Перше, що він бачив, після того, як він оце перезимував, так би мовити, в палаці, його, напевно, місцеві все ж таки вмовили зайти в зимовий будинок, не бути, так би мовити, високим сильно арабом. І він бачив, що серед чоловіків ходить жінка, як він пише, не прикрита, що характерно, вона повністю вкрита, так би мовити, але вона вдягнена як степовичка, вона тільки на голову платок одягнула. Для нього це не прикрита. Він дивується, ти чого не прикрита серед чоловіків ходиш, ти жінко? І це ж ще ж не все. Коли її чоловік приймає, так би мовити, в домі гостей, розважає, там, настилає на стіл, там, ведуться чоловічі розмови, знаєте, що робить ця жінка? Вона сідає поряд з чоловіком. В нього очі квадратні. І він це описує, каже, як іменем Аллаха оце все відбувається. І знову ж таки, це ще не все. Чоловіки там про щось говорять, вона свої 5 копійок вставляє. А вона жінка, її ж не просили, щоб ви розуміли. Оце вставляти свої 5 копійок, хто їй дозволив. І це ще не все. Потім ця жінка, намалюйте собі картину, що це все відбувається в такому східному будиночку. Столи низькі, всі сидять на подушках. І далі відбувається найцікавіше. Вирішила жінка почухати свою пісюню. При чоловіках. Притом вона не просто її почухала, вона підняла подол і почухала свою пісюню. Ахмад ібн Фадлан каже, я відвернувся, і всі ми відвернулися, і взагалі оце щось таке було незрозуміле. І чоловік її виправдовує, каже, ну вона ж вам показала пісюню, так би мовити, а не дозволила, так би мовити, з нею оце все витворяти. Все нормально. Її пісюня хоче показує, хоче не показує. От такі от порядки були в південних степах. Далі щось йому не сподобалось, або він вирішив, що його місія тут закінчена. Можливо, я не знаю, підвели його, так би мовити, він ж опирався на місцевих, щоб ви розуміли. І щось його розвернуло на північ. Я б сказала, на північний... Ну, північний схід, це само собою, там північ-північний схід, якось так. Навскоси його
потягнуло через Каспій, через Волгу. Я не маю нічого проти. Отут у нас волзька історія з'являється. І що характерно, він явно, напевно, повернувся в Хорезм, треба розуміти. Тому що далі у нас взагалі була цікава історія. Після того, як він це ж назимувався в південних степах, йому явно на захід не захотілося відразу піти. Він, напевно, вирішив, що на заході дуже-дуже холодно. Він вирішив піти на схід. І далі, знову ж таки, хорезмці з ним поводяться пристойно. Він знову повертається до цивілізації. І далі він починає оце ж переправу через річку таким дивним способом. Для цієї переправи використовувалися шкури верблюдиць, щоб ви розуміли. Всі оці тюки з коней, весь крам, він весь складався в тюки. І просто так мішками оце все туди складалося. І воно було щось таке типу плоту. Загалом то непогана конструкція, вона через маленькі річки справлялася. Ну, тобто вони досягли, я вважаю, напевно, навіть центрального степу. Ну, тобто, напевно, дійшли аж до казахів, якщо чесно. Я так думаю, можете мене поправити. Але далі були взагалі цікаві історії, тому що далі на схід люди були не такі привітні, насправді. Ось. Давайте я вам розкажу про історію його в Центральній Азії. З одного боку, він описує, що люди там привітні. Дикі страшно, але привітні. Єдине, що вони йому люблять переступати шлях. От взагалі дивна історія у нього трапляється двічі, до речі. Коли йде караван, нікого не трогає. Навколо степ, напівпустеля, а то й пустеля, щоб ви розуміли. Приходить один перехожий, в пустелі, нагадую, і каже, що от все, я вам перекриваю шлях, ви нікуди більше не пройдете. Ну, він одному дав кафтан, дав йому ще, там, не знаю, трішки монет, трішки прянощів. Другий знайшовся, який також перекрив йому шлях. Він також дав йому грошей вже на цей раз, бо другий виявився капризним. І це все в пустелі. Оце просто неймовірно з того боку, що люди давні, напевно, вважали, що не можна, так би мовити, ну, по-перше, перечити місцевому, це раз. А по-друге, що, ну, явно був якийсь закон. Тому що наші б люди просто сказали, знаєте, що йде караван прямо і нікого, так би мовити, не слухає. Ні, ці зупинилися. І тут для мене вже дивина, як це таке можливо. Але степовики загалом то його прийняли більш-менш нормально. Степовики в Центральній Азії, вони більш патріархальні. Відразу скажу, принаймні жіночих образів ми тут більше не зустрічаємо. Але він знає те, що степовики жорстокі, але справедливі. Тут у нього з'являється трішки гейська історія. Оскільки ці степовики Центральної Азії якось все ж таки співпрацюють з Хорезмом. Ой-ой-ой-ой. Я заговорилася. Співпрацюють вони з хазарами.
І вони, суто символічно, знову ж таки, вважаються підданими. Але, знаєте, якби їх спитали, навіть не знаю, що вони відповіли. З одного боку, вони привітні, вони знають іслам, шанують його, але не сильно. Тому що це степ, це далеко, знаєте, велике слово Аллаха до них повільно доходить. Тому що довго треба в степу кричати. Вони живуть трішки по своєму закону. І що характерно, коли в степах з'являється гейська історія, про яку він нам розповідає, коли більш заможний чоловік, так би мовити, звабив менш заможного, щось часто заходив до нього в юрту, і одного разу люди знайшли їх поряд лежачими. І тут трапилась така історія, що, так би мовити, голова села, суддя, вирішив спитати навіть не виновників, так би мовити, цієї події, а, так би мовити, у батьків, які за цих двох хлопців відповідають. І він сказав, як ви хочете, щоб я судив? По закону чи по справедливості, що характерно. І, так би мовити, найбагатший батько сказав, давай по справедливості. І суддя йому чесно каже, якщо по справедливості, то вбити їх треба обох. Ні, сказав батько, давай якось по закону вирішимо це питання. В результаті він відкупився. Він заплатив біднішій стороні і забрав свого сина зі степу і взагалі не показувався. Чого я вам розповідаю про цю історію? Тому що, як на мене, характерно одне, що в степу тоді було, умовно кажучи, два закони. Народний і, так би мовити, релігійний. Вони обоє діяли рівноцінно. Єдине, що це все ж таки степ, вони трішки крутилися, як кому подобається. Таке буває. Але і це ще не все, тому що у нас в степу він зустрічає досить таки сильного вождя, який має орла, чого я оце вам його показую. Він добре стріляє з лука, він його описує як такого дрімучого, поки не побачив його, так би мовити, на полюванні. Він каже, що на полюванні він звір, він взагалі будь-яку птицю спіймає, будь-яку тварину дожене, і місцеві кажуть, того він у нас і вождь, знаєш. Ти думаєш, ми його просто так вождем поставили? Ні. Але справа в тому, що в степу він у нас розвертається. Він у нас розвертається, і далі я вірю, що він доходить до волжських булгар. Там у нього відбувається досить таки нормальна розмова, якщо чесно, він знову проповідує, йому знову нічого не кажуть. Науковці кажуть про те, що, скоріше за все, саме завдяки Ахмат ібн Фадлану волжські булгари прийняли безпосередньо іслам, там все це досить таки цікаво, але пройдуся через те досить таки швидко. Тому що він ще раз перепливає річки. Я так думаю, він все ж таки добирається до Дніпра, тому що він описує надзвичайно велику та широку річку, яку йому важко було переплисти. Особливо таким способом. Вони втратили один тюк, щоб ви розуміли, і декілька коней. От не зрозумів Дніпро цієї їхньої переправи. Вони переправилися явно низько, можливо, навіть десь біля порогів, тому що він каже, що в деяких місцях ця річка досить бурхлива, от така велика, сильна і бурхлива.
ця річка, можливо, він просто взяв невдалий, вибрав невдале місце для переправи. Далі вони, напевно, заглибляються на захід, потім їх, напевно, десь розвернули і сказали, знаєте, що Київ аж в той стороні. Ага, Київ в той стороні. Добре. Нарешті ми добралися до Русі, даруйте, це не те. Перше, що я хочу вам розказати, це як вони двоє зустрілися. Давайте я тепер розкажу про те, що ми знаємо, чого ми не знаємо. Про Ахмат ібн Фадлана. Він нам розказує про те, що цар слов'ян його прийняв радушно, добре. Він змусив царя слов'ян прийняти іслам, але я думаю, якби він розказав царю слов'ян, що він приймає іслам, то би його, напевно, послав куди подалі. Я думаю, що цар слов'ян не підозрював про те, що цей араб від нього хоче. Ну, каже, скажи так. Ну, добре, в ім'я Аллаха Великого та Всемогутнього, я тобі скажу і так. Ну, нема проблем взагалі. Далі він там йому ще розказує, він починає проповідувати, він хоче навернути в іслам всіх і вся, кого побачить. Ну, цар слов'ян на те поки дивиться крізь пальці. Ну, думає, ну окей. Ти, так би мовити, іноземець, давай, розпинайся. Все, що хоче цар слов'ян, побачити свої 4000 дінарів, щоб ви розуміли, а не те, що ви подумали. Хоча Ахмат ібн Фадлан він там вам розкаже. Але він не називає на ім'я царя слов'ян, як ви пам'ятаєте. Він йому присвоює арабське ім'я. От арабське ім'я він може йому надати, що характерно, а рідне сказати він нам не може чогось. І запевняю вас, це було зроблено не дарма. Я вам зараз відступлю дещо від історії цієї. Ми пам'ятаємо, що Ахмат ібн Фадлан у нас все ж таки дипломат. Його справа дипломатична. А от був в його часи Аль-Масуді, якого мені підкинув мій глядач. Я, до речі, приймаю відчасти, так би мовити, це джерело, хоча твори Аль-Масуді ми не знайдемо в оригіналі, що навіть не в оригіналі. Немає перекладу ні російською, ні українською. Те, що до нас дійшло, це джерело переказ переказу. Тобто я не знаю, як можна на нього спиратися. От чесно не знаю. Тому, якщо раптом хтось знає арабський і хоче лишитися в історії, переведіть, будь ласка, твори Аль-Масуді, я вас просто благаю. Прошу всіма богами, великими та всемогутніми, переведіть мені Аль-Масуді. Богом клянуся, Аллахом, вам це зарахується десь на небесах. Чого Аль-Масуді нам розказує про Аскольда і Діра? Тому що він тревел-блогер, якщо говорити нашою мовою. Він просто професійний подорожній. З нього ніхто нічого не скаже. І буквально різниця поміж подорожею Аль-Масуді та подорожю Ахмат ібн Фадлана від 1 до 3 років. Це практично один той самий період. Якщо Ахмат ібн Фадлан коректно не називає нам ім'я Діра, то Аль-Масуді, не будучи прив'язаним ні до чого, нам конкретно вказує на Діра. І це не говорить про те, що Ахмат ібн Фадлан помиляється, чи Аль-Масуді помиляється. Ні. Ми маємо 2 джерела, які дивляться в одну точку. Тобто, з точки зору математики, це просто шикарний випадок. Тобто, я не тільки не проти зайвого джерела, я всіляко його вітаю. Що нам каже Аль-Масуді?
Він каже, що був перший зі слов'янських царів, це цар Дір. Що в його столицю приходять чимало купців, там є чимало всіляких товарів, що і мусульманські купці туди прибувають. Далі він і називає Діра. Точніше, він його називає, але він явно не може вимовити слово, точніше, він не може виговорити слово Аскольд. Зовсім не може. І я не розумію, в чому проблема. Зовсім не розумію. Він нам говорить про те, що Аскольд веде завоювання. Невдалі завоювання. І Ахмат ібн Фадлан насправді моргає нам оком далі по тексту, я до нього ще дійду, що є там якийсь князь, що характерно, один цар, інший князь, який також заглядається на степ і щось там намагається зробити, тільки нічого вдалого там у нього не виходить. Ахмат ібн Фадлан говорить точно таке саме, насправді. Єдине, що я не розумію, як можна на основі одного тільки Аль-Масуді взяти до уваги те, точніше створити історичний міф, що Аскольд і Дір у нас автохтонні князі. От де це написано в словах Аль-Масуді, ви мені скажіть. І чому це воно сперечається з руським літописом, я також не розумію. Можливо, у мене якась інша логіка. Я не знаю, вкажіть мені, доведіть свою думку, я ж не проти. Я не проти дослідництва в історії, я тільки за. Де воно це все сказано? І що характерно, чого я вам оце все виклала на стрімі, тому що от саме на основі цієї історії, як виявляється, у нас пишеться в шкільних підручниках історії те, що Аскольд і Дір у нас автохтонні князі. Йо-майо! Що у нас робиться з історією як наукою, ви мені скажіть? Що у нас робиться з українською історією? Коли це закінчиться? От де? Де оце все? Де сказано, що вони слов'янські царі, але вони не є, так би мовити, автохтонними царями. Ви ж пам'ятаєте про те, що Ахмат ібн Фадлан, він дипломат, а цей всього-навсього подорожній. І ви спираєтеся на слово подорожнього. Ви арабському подорожньому безпосередньо, так би мовити, відомому, і нехай Аллах продовжить пам'ять про нього в віках, я не маю нічого проти, але він ж там такого не каже напряму, жодним чином. От просто ніде. І плюс, що хочу сказати, що коли ми, історики, працюємо з джерелами, чим більше оцих всіх джерел ми зведемо в одну точку, тим буде краще. Тим менше ми будемо помилятися. І я взагалі не розумію цієї історії, коли ми Аль-Масуді віримо, а руському літопису ми не віримо. Що це таке? Розумієте, це не історія. Це з таким світоглядом треба не до історика звертатися, а до психолога. Знаєте чому? Тому що ви людині зі сторони вірите більше, ніж нашим власним людям. Нехай ці всі люди давним-давно померли. Тим не менше. Тобто це не проблема історика, це вже часом при деякому історичному аналізі вискакує психологічна проблема. Не можна так робити. Я оцю штуку ледве знайшла в інтернеті, насправді. Прямих посилань ви не знайдете, я дивом його знайшла. Повертаємося до Діра. Він собі править. Слухаєш Ахмат ібн Фадлана. І у нас проходить деякий час. Як ви розумієте, Дір явно його
чекав, коли Ахмат ібн Фадлан візьме і викотить, так би мовити, великий ящик з грошима, і він заспокоїться. А у Ахмат ібн Фадлана сталася накладка. Десь цей ящик з грошима у нас ходить по степах, десь у нас є затримка в арабському світі, щось ці гроші не доходять до Києва. І Дір, так би мовити, його трішки пропісочив. Він викликав всіх арабів, які до нього прибули, так би мовити, на престольну, так би мовити, в престольну кімнату, і їх добре пропісочив. Він їх там довго розпитував. Я оце побув в тебе клоуном, побув. Говорив оце за тобою, говорив. Я тобі країну показав, показав. І де, питається, твої 4000 дінарів, га? І Ахмат ібн Фадлан там він довго виправдовується, говорить сильно довго і сильно незрозуміло. Каже, та я все одно чесний араб. Я розумію, що ти чесний араб, але логістика підвела чесного араба. Тим не менше, покричав на нього цар слов'ян сильно. Але все ж таки лишив живого. Ну, тому що то дипломатична недоторканність, пам'ятаєте про це. Вони просто чекають на гроші, які прийдуть. За цей час Ахмат ібн Фадлан ходить серед слов'ян. І він там помічає чимало цікавого насправді. Перше, що він нам розказує, що оцей народ, він дикий насправді, він такий дикий, ви навіть не уявляєте собі, який він дикий, як оце таке людям в голову могло прийти, я навіть не знаю. Знаєте, чому він дивується? Він дивується тому, що в цих слов'ян є звичка купатися голяка, притом масово, притом і чоловіки, і жінки разом. І ніхто ні до кого не домагається, що характерно. А якщо домагнеться, якщо там буде перелюб, і, до речі, байдуже, чи чоловічий, чи жіночий, бували і такі випадки, і такі, то за це у нас іде четвертування, що характерно. І ще, що цікаво, це вже я помітила, що слов'яни та степовики карають грабіжника однаково. Здогадайтеся, як вони карають грабіжника. Вони беруть 2 дерева, схиляють їх до землі і грабіжника на ньому розпинають. Знаєте, який князь у нас таке закінчив так життя? І це навіть ще не все. Далі у нас ще цікавіше. Він описує непогано те, що записане... Я навіть не пам'ятаю, в якому джерелі це записано. Можливо, в Руській правді, але я можу помилятися. Він непогано описує звичаї слов'ян. Коли умисне вбивство, коли неумисне вбивство, коли неумисне вбивство, що характерно, у нас іде, так би мовити, я б це сказала, що це випробування сонцем та повітрям. Це одна із характерних рис середньовіччя. От як у нас дізнатися правду? У нас, звісно, можна вступати в бій. Це також, до речі, практикують слов'яни, якщо там сильні претензії між 2 чоловіками, а вирішити ми їх не можемо, то можна стати в бій. Але це не так цікаво, принаймні не для мене. Оце випробування повітрям сильно цікаво.
Тому що будують таку собі могилку, але в повітрі, на палях. Туди кладуть людину, яка незумисне вбила іншу людину. Лишають там хліб, воду, навіть фрукти можуть лишити і заколочують оцю всю могилу. І, напевно, все ж таки, вони лишають людину на деякий час. Можливо, на 3 дні, можливо, навіть на 5. Цього Ахмед ібн Фадлан нам не розказує. Я просто знаю, що має бути певний час. Вони точно його не лишають там до віку. Не треба. Тим більше, що вони кажуть на прощання, що нехай, так би мовити, повітря та сонце вирішить, так би мовити, твою долю. Це фактично випробування стихіями. Це те саме, що було в середні віки, випробування водою, випробування вогнем, які досить часто запроваджувалися якраз тоді, коли було полювання на відьом, таке доросле. Тоді ще таке практикувалось, але коріння у нас були ще в цьому періоді. Далі і це ще не все. Тому що у нас слов'яни, вони ходять в баню. Я можу сказати, що також вони ходять в баню, тому що степовики поряд ходять в баню. Це я так моргаю, що загалом то слов'янам було в кого вчитися, у степовиків. І слов'яни, вони також підтримують рівність. Я згадала, що я вам хотіла розказати. Ахмед ібн Фадлан, він ж не перестає дивуватися серед слов'ян, що це таке робиться. Він описує штуку, яка, до речі, нам зрозуміла. Але Ахмаду ібн Фадлану, який звик до хамамів, цього важко зрозуміти. Як це ви, люди, не ходите в хамам? Уявіть собі, не ходимо ми в хамам. Ми миємося, так мовити, в мисках. В даному випадку в дерев'яних мисках. Напевно, там була така історія, коли він спитав явно в жінки, ви що ви робите з цим? Ви чого його носите туди-сюди? І вона, напевно, йому сказала, що ми в цьому миємося. Він такий, як ви миєтеся? Всі? Вона каже всі. Вона ж не каже про те, що вони воду міняють кожного разу. І коли один помиється, воду виливають, а може, навіть коли один миється, по 3 рази воду виливають. Цього ж вона йому не каже. Цей собі нафантазував. Значить так, слухайте історію, саму правдиву від Ахмад ібн Фадлана. Що чоловіки сідають в коло, помився один у мисці, плюнув, харканув там, висмаркався і передав другому оцю миску. Той також у ній помився, плюнув, харканув, вишмаркався, передав другому, третьому і четвертому. Уявили собі картину. Як таке можливо? Це через те, що різна культура слов'ян і в Ахмад ібн Фадлана. Не забувайте також труднощі перекладу. Вони і зараз добре продивляються. Словом, треба сказати, що явно все ж таки якось вирішилось питання з князем слов'ян. І ще, що характерно, це я навіть не знаю, як сказати. З одного боку, цар слов'ян питає у Ахмад ібн Фадлана, чи може дістати мене твій господар? Це була їхня перша розмова. І Ахмад ібн Фадлан, знаючи географію, будучи освіченим мусульманином, чесно йому каже, що це йому прийдеться переплисти одне море, друге,
переплисти протоку, так би мовити, піднятися до тебе по Дніпру, переплисти пороги, а ще можна дістатися по землі, як я, з великими пригодами, так що ну його к бісовій матері. Це була в них перша розмова. А далі Ахмат ібн Фадлан починає фантазувати. Ну, мало що йому там захотілося. Може, він як дипломат захотів підправити статистику, а то його ще часто ганяють по степах. Часто він оце бачив в степу всілякого неподобства. І він оце ж якраз знову ж таки по другому разу малює розмову з Діром. Ну, з умовним Діром. Він малює нам таку розмову, що все ж таки цар слов'ян преклоняється перед мусульманами. От різко він перед ними преклоняється, що характерно. І каже, що а як же ж, так би мовити, мені висловити, так би мовити, шанування твому господарю. Ну, уявили собі царя слов'ян, уявляєте правдиві ситуації. І також Ахмат ібн Фадлан починає там щось фантазувати, щось у нього явно не сходиться. І от саме тоді він каже те, що так подобається російським історикам. Він каже від імені насправді свого еміра, халіфа, чи як там його правильно назвати, що бачив я русів. І зараз я вам розкажу, що він бачив. Ахмат ібн Фадлан, коли розказує про те, що бачив він русів, він описує саме русів на Волзі. Я ж не маю нічого проти. Це вікінги, які прибули по Волзькому морському річковому шляху. Даруйте, я заговорилася і захрипла. Я не звикла так багато говорити. Що він описує? Він описує те, що, по-перше, руси прийшли разом зі слов'янами. І це велике питання. Насправді, джерела сучасні, історичні, погано це все зводять. Як вони там опинилися? Хтось каже, що слов'яни були там виключно рабами. Я вважаю, насправді, не факт, що всі слов'яни там були виключно рабами. Чесно. Тому що те, що він описує ідолопоклонника, насправді ідоли були більш характерні для слов'ян. Ахмат ібн Фадлан описує також поклоніння деревам. І він описує те, що цар слов'ян поклоняється дереву, грубо кажучи. Тому що він вікінг, йо-майо. Так він не каже це прямо, але через культурний текст там це все чудово читабельно. І так само ці вікінги, вони якось не сильно ходять до ідолів. Насправді. Вони вважають природу навколо себе своїми богами. Так вони, якщо людина раб, то вікінги роблять з ними все, що завгодно. Там скільки сексу описується, просто жесть. Тобто, як вони там гвалтували дівчат, це там можна почитати. Але, так би мовити, була тут така історія, що це ж коли вікінги прийшли торгувати з хазарами, сталася така прикрість, і помер, так би мовити, великий визначний вікінг. І, знову ж таки, про що нам говорить археологія? Вікінга поховали в швидкий похоронний спосіб. Настільки швидкий, що оце все було спалено. Був спалений корабель, були спалені дрова під ним. Зазвичай вікінги так не роблять, але оскільки вікінги були на чужій землі, пам'ятайте про це, вони були в хазар в гостях,
Вони ще зберегли свої швидкі поховання на фінській землі. Подекуди можна під Новгородом його зустріти, оці вікінгові поховання на швидкоруч, що характерно. І те, що ми бачимо, це не просто поховання вікінга, це поховання вікінга на скору руку. Тому що він помер швидко, різко. Ніхто про це, так би мовити, ніхто цього не планував, але все головне у них було завжди під рукою. Оце вікінги могли зробити. І там описується насправді непоганий такий скандинавський спосіб поховання. Тобто руси, про які говориться в тексті, це вікінги. Самі натуральні. Так вони перше, що говорять, що у пана, який помер, має бути насправді дві служниці. Одна із них служниця, інша служниця-наложниця. І вибирають дівчат, хто хоче померти з ним. І відбувається така штука. Та, яка служниця, вона п'є, гуляє з усіма 10 днів, віддається всім підряд. А от ту, яка служниця-наложниця, з тією ходять, так би мовити, слуги смерті, і її не відпускають. Вони там за нею ухажують, вони там дають їй поїсти найкраще, спить вона там у найкращому шатрі, але це все 10 днів. Далі, коли відбувається церемонія поховання, служницю просто заводять в корабель, в якому вже лежить пан, який був спочатку похоронений в землі, там навіть не знаю за яким ритуалом, потім його відкопали, переклали в човен, який вже прикрасили, поставили туди їжу, все, що було не шкода, туди поклали. Мали покласти і дівчат. Доля служниці там щось погано описана, от сама смерть. Але я так підозрюю, там двічі якось не сильно зрозуміло описується смерть. Тобто одна дівчина не могла померти двічі, я відразу кажу. Скоріше за все, служницю просто убили. Так, знаєте, без особливих почестей. А от та, яка наложниця, та приходила в кожне шатро, з нею кожен прощався. Дехто на прощання з нею переспав в ім'я, так би мовити, великого пана. Він, так би мовити, передав такий привіт цьому великому пану, якого він шанує. І далі, насправді, вікінги зробили, по-своєму, класну церемонію поховання. Те, що вони тричі піднімали дівчину, і вона розмальована, що характерно, вона, скоріше за все, не була слов'янкою, оця дівчина-наложниця. Тому що Ахмат ібн Фадлан говорить, що вона була розмальована. Тобто вона була татуйована. Слов'янки так не роблять, наскільки я знаю. А ця була татуйована. І вона каже, що я бачу своїх батьків, я бачу, так би мовити, великих богів, і я бачу нашого пана серед тих великих богів. Далі чоловіки, дурне діло нехитре, піднімають її над собою і роблять так, щоб вона йшла по їхнім рукам, які простягнуті в небо. Насправді класно. У мене велика фантазія, я оцінила. Далі, як з нею розправляються оці слуги смерті в шатрі, історія писана досить таки сильно каряво. Не буду там вдаватися в деталі.
сильно коряво, що я не вірю, те переказувати не буду. І на цьому якось швиденько обривається ця вся історія. Можливо, Ахмат ібн Фадлан, просто ще раз потоваришувавши старам хазарів, вирішує швиденько повернутися додому. До речі, він там описує конфлікт в Хазарії. В Хазарії відбувся такий конфлікт, що, як я зрозуміла, Хазарія була взагалі мультикультурною, і не варто відверто приписувати ні іслам, ні іудаїзм, зі слів Ахмат ібн Фадлана. Тому що хтось взяв і розгромив мечеть. Сказали, що це іудеї. І прийшли ж вони до царя сказати так, мали так, погані люди розгромили мечеть, а вона у нас дерев'яна, вона у нас ледве дихає. Що ж це ви взяли, розгромили мечеть? Повішати, розгромити їх, спалити к бісовій матері. Цар каже, ні, не треба так робити. Ми відбудуємо мечеть. Ми знайдемо винуватих. От конкретно винуватих мені приведіть, ось тих ми розправимося, тих ми заколимо, поріжемо, спалимо, що хочете, те зробимо, але всіх не треба. Не треба так поступати. І на цьому він постарався якось конфлікт цей приглушити. Оце остання історія від Ахмат ібн Фадлана. Далі ця вся історія переривається, і моя історія переривається також. Так що підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал, підтримуйте істориків трішки, тому що, як показує наша історія, історію ми знаємо погано. Наша історія насправді тримається на міфологемах, хоча самі міфологеми, вони хороші, але не в такій кількості. Чесно я вам кажу. І я за те, щоб ми більше аналізували давні джерела. Я люблю по-своєму історіографію, але давні джерела, давні тексти я люблю більше. Я все ж таки історик, який більше любить давню історію. Тому що це завжди цікаво. Набагато цікавіше, ніж історія 20-го, навіть 19 століття. На цьому в мене все. Люблю, цілую, бувайте. Підтримуйте ЗСУ обов'язково. Па-па!